8 грудня в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії семінарист 3-го курсу Львівської духовної семінарії Святого Йосифа Михайло Бучак із Бережан отримав духовний стрій – сутану. Євхаристію очолив єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава, який освятив духовний одяг, зачитуючи слова молитви церкви. «Прийми духовний стрій, нехай він буде серед люду Божого знаком і свідченням особливої служби, до здійснення якої тебе було покликано у церкві». Після літургії слова сутану семінаристу допоміг одягати його настоятель. На завершення Михайло подякував єпископу за вручення духовного одягу, висловивши сподівання, що буде достойно і вірно носити вручений йому церквою духовний одяг. Який має отримати сутану? Тільки що нам представлений як кандидат до прийняття духовного одягу сутанни. Друга родина нашого брата Михайла, отче ректоре, отче Віталію, настоятелю, дорогі співбрати священники, діакони, семінаристи, сестри, монахині, всі гості, всі учасники цієї літургії, нехай Господь обдарує нас миром. Момент одягнення сутани – це не тільки видимий знак зміни особи, а також свідчення внутрішньої переміни семінариста. Священниками, співбратами, семінаристами, батьками, родичами, сестрами та знайомими, то й слід засвідчити свою волю та готовність служити Богу та людям в церкві. Тому питаю тебе, чи хочеш своєю поставою давати свідоцтво про Бога, котрий тебе покликав? Молімося за Святішого Отця Франциска, присутнього серед нас єпископа Едварда та священників, щоб вони сумлінно навчали Божий народ істин віри і допомагали їм жити згідно заповідей Євангелії. Спасенну жертву, яку ми складаємо тобі в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Визнаємо, що твоя випереджувальна благодать берегла її від усілякого гріховного зіпсуття. Ми в Христі, тобі, Боже, Отче всемогутній. Особливо моїм батькам, родичам, парафіям,